Півел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва. Друзі, вітаю! 15 червня, слава Україні! І так, друзі, і зараз реклама. Зараз, знімаючи ролики, є завжди люди знаходяться, котрі в роликах чують якусь рекламу. І, звісно, що пишуть, о, знову одна реклама. Ну, друзі, що питаєте, то й відповідаємо. На сьогоднішній день 90% питань, які ви задаєте, вони касаються якраз такої тематики. Де що купити, який кращий, що краще, як краще зробити, чим то краще зробити і тому подібне. І, звісно, що питаєте, і то й демонструємо. Зараз нам прийшов ще на обзор один товар, зараз про нього розкажемо, і це буде знову реклама. А перед тим, як почати, хочу прорекламувати, друзі, все, що мож у себе на каналі. Все, що стосується конкретно нас. Так як через нас мож вигідно отримати також і знижечку. Конкретно знижку може отримати, друзі, на товар компанії Бістар. Це медогонки, вуліки Бістар і тому подібне. Різний інвентар, який вони производять, може отримати з знижкою. Дивіться ціну на сайті, перезвонюєте нам, через нас замовляємо і гарантовано отримуєте 5% знижки. Друзі, так же саме можете через нас замовити препарати компанії БВЛ. Це, кстати, теж препарат компанії БВЛ. Як і Апіаром, як і полоски різного типу і тому подібне. Якщо когось там цікавить якась велика кількість, можеш зробити з якоюсь знижкою. Так що все це можеш зробити. Що ще можеш? Також можеш, друзі, і отримати знижку через магазин «Ваша пасіка». Якщо вас конкретно щось цікавлять, або вулія лисонь, або ще якесь оборудовання, на все можеш отримати знижку. Ну, конкретно в даному випадку з компанією «Лисонь Україна» або «Ваша пасіка», там іде конкретно від кількості товару і від самого найменування товару. Так що все можеш і тому подібне. Зараз люди, ну, як і завжди, діляться на два типи людей, котрі дивляться рекламу і... Ну, одні, о, опять реклама, а другі, друзі, так як питань дуже багато, і звісно, що люди шукають якісь облегчення своєї роботи, звісно, що прислухаються к даним порадам, даній рекламі і тому подібне. І в даному випадку, чому цей препарат зараз у мене стоїть той на вулику, я хочу про нього розповісти. Недавно ми знімали ролик, котрий називався «У кожного свої проблеми», «У кожного бджоля свої проблеми», хто його не бачив, подивіться, він пару днів назад вийшов, я, може, на нього поставлю згадку зверху, там може буде перейти і подивитися. Називався «У кожного свої проблеми, у нас свої», де ми демонстрували, що в наших нових нуклеусах вийшла незвична нам проблема – це переріст маткомісця. І переріст маткомісця привів к зльоту декількох маткомісць. Ми прийняли рішення просто брати відро і в період відбору маток, якщо бачимо, що там вже багато бджоли, а ще є печатний розплід, який вийде і переповнить відділ, стрясаємо ту бджолу в відро і, скажімо так, ослабляємо нуклеус. Для нас ця проблема зовсім незвична, так як її до сих пор у нас не було. Ми 15 років займаємося маткарством, цього у нас не було. І тільки по досягненню усовершенствованого нуклеуса ми прийшли к цій проблемі. А після того, як ми зняли цей ролик і бажаючи узнати оці всі секрети і тому подібне, як до цього достигнути, почали телефонувати конкретно напряму через вайбер і тому подібне. І починають питати, от у них друга проблема. Зараз багато маткарів приходять к методу перезасілки нуклеусного парка. Так як часть нуклеусних парків вже ослабла, так як технологія маткарства різна і... Методи добування бажаного результату теж різні. Якщо от у нас на пасіки зараз найменування 3 нуклеуса, це 2 пінополіуретанові і 1 дерев'яний, то декотрі дерев'яні на даний період теж потребують до заселення. І в нашому випадку так і деколи було, що в середині сезону ми все ж таки дозаселяли якусь часть нуклеусу. Ну, цього року ми не будемо це робити, так як їх не так багато дерев'яних і... Ну, коротше, не будемо це робити, тим більше там їх декілька тих маткомісць. А от прошлорічні ППУ нуклеуси, з ними у них все нормально, стабільно, вони не переростають, хоч, ну, є в мене догадки, чому так, але це вже мої догадки, із-за того я і перейшов з того нуклеуса на цей. А от нові переростають за рахунок гарних обльотів в ньому, гарного приносу собі
кормових запасів і тому подібне. І вони просто-напросто переповняють об'єм. А ті ребята, котрі з цією проблемою стикаються, а приходиться їм перезасіляти знову нуклеуси, і от вони питають, у нас бджола ослабла, вона, ми стрясли бджолу через одну матку, поки вийде перший розпліт, ці вже отошли, вони слабі, ну і тому подібне. Як добитися ну, якогось результату? Ну, по-перше, я завжди, друзі, кажу, що здорові бджоли, це, ну, здорові бджоли, то здорові бджоли. Мертві бджоли не гудуть. Треба бджіл доглядати. Як обробляти бджіл від кліща, що на нашій пасіки з кожним роком було замітно, що при інтенсивних обробітках бджіл від кліща ми добилися бажаного результату, що, по-перше, в осенніх обробітках дуже мало залишається кліща, зимівля проходить ну, відмінно. І гарний вісняний розвиток. І бджоли, друзі, ну, живуть набагато довше, ніж жили, скажімо так, до цього часу і у більшості бджолярів ну, в Україні. Вони просто, ну, якщо прийнято рахувати, що літня бджола жиє около 40 днів. Так і в моєму випадку я запевняю, що це не так. Навіть цього року це дуже було замітно, коли ми забрали весь розпліт від них за рахунок нуклеусних рамок, і потім на 9 рамках сушнини ми залишили матку, в деяких вуликах ще залишалися залишки нуклеусних рамок з розплодом. Ну це невеликий випадок, ну нехай буде, залишалися. Нехай буде половина, це скільки у нас, якщо в нуклеу 9, 4, то дві рамки, виходить, печатного розплоду, ну без різниці, любого розплоду. Так за 21 день вони переросли свій об'єм. Вони переросли 9 рамок, котрі ми залишили внизу і там. Просто старання відходило, вона насіяла. І коли почала стільки, перша бджола рождатися, ту, котру матка насіяла, воно вже почало переростати. Вже почало переростати. Це привело нас колосальні знову роботи, так як я к цьому не був готовий. Нам прийшлося розширити всі сім'ї, хоч я не був до цього готовий, і це виникла для мене проблема. Ну, ми справились. І прийшлося забирати, друзі, матки і давати їм маточник. Розклали маточники 12 числа, 22, 23, будемо дивитися, який, як тут і облетілися. Ну, от в такому випадку. І, друзі, якщо у вас є такі проблеми, якщо ви бачите, що є розпліт, я не знаю, там ну, бджола якось скоро відходить і тому подібне, гарно обробляйте восени. Попробуйте дати їм деякі добавки. Оце конкретна вітамінна добавка, котра сопутствує збільшенню яйцекладки бджілиної матки, підвищенню імунітету бджіл і тому подібне. Це ймовірний. Ну, ймовірно, це може вам допомогти. Друзі, конкретно я цим не користуюся, так як мені це висилали вже неодноразово, я вам це демонстрував, я давав це в сім'ї для сиропу, у них є фасовка різна, по-моєму, або 50 грам, або літрова. 50 грам дається на 10 літрів сиропу. Ми це давали для вихователів. Ну, всі ви знаєте, весною у нас без того гарний розвиток, так як за рахунок пильценосів, ну, завжди вони у нас тут є, у нас тут з нектаром погано, а з пильцою у нас тут більш-менш, не більш-менш, а гарно з пильцою. Так як, наприклад, ну, от того року, наприклад, ми зібрали около 100 кілограм пірги. Сього, звісно, року менше, бо технологія змінилася, ну, тим паче. З піргою у нас тут для вісняного. Літом у нас погано, кстати, друзі, з пильцою. От якщо б зараз нам собирати пильцю, практично пильцезборники були б пусті. А конкретно весною у нас з нею взагалі проблем нема. І даючи цей препарат, ми особо нічого не могли замітити, так як бджоли у нас і так здорові, отак у нас розпліт плотний, і так у нас бджоли дуже швидко набирають бажаного об'єму, ну і тому подібне. Ми потім починаємо скоріше хвилюватися за раїння в середині квітня, ніж за нестачу маси бджоли. Так що це ми давали, ну сказати якийсь ну, щось сказати вам не можу, так як у нас цієї проблеми немає. Ну, у того, кого є ці проблеми, як варіант, можете скористуватися даним препаратом і ну, подивитися потім на результат. Так як, ну, дивіться, в нас на каналі може багато дуже взяти інформації, так як то, що ми вже пройшли, ми вам то розказали, розжували, показали і тому подібне. Зараз, якщо ви захочете щось зробити, маючи цей опит багажа знань, який в нас так, дзвонять мені, який в нас на каналі, ви можете безошибочно, ну, відразу, відмінно зробити своє матковивне господарство. Так як, ну, це в нас все є на каналі.
Ну, чого у нас немає, от конкретно, от це мені користувалися. Точно я вам результат сказати не можемо. Ну, так, як з цією компанією працюємо. Працюємо вже скільки? 3 роки. Це по обробітці бджіл від кліща, і я буду з вами відвертий. Це кращі полоски на сьогоднішній день, які тільки можуть бути, так як цей результат, який отримуємо ми від них, це дуже, це крутий результат. Ні одна компанія не зробить такий результат, як ці наші полоски. Так і препарат Апіаром. Апіаром, котрим ми підсаджуємо маточники для відбору маток. І якщо ці препарати дієві, то я впевнений, що і цей дасть бажаний результат для тих ребят, у кого проблеми з цим. Так що, друзі, можете звернути увагу, якщо у вас отакі проблеми, якщо у вас погано сіють матки, або там поганий вісняний розвиток, або ви так скоро відходить стара бджола, попробуйте подавати їм деякі вітамінні добавки, і, ймовірно, у вас покращиться ситуація. Все, друзі, так що я озвучив всю рекламу, яку можете через нас отримати. Так що, кому потрібно, користуйтесь, отримуйте знижки, купуйте знижками. Ця знижка може, як мінімум, покрити транспортировку, доставку і тому подібне. Якщо при покупці медагонка зараз коштує, скажімо так, немалі гроші, і якщо ви зекономите 5%, то це вам точно покриє доставку. Недавно ребята замовляли цього місяця в нас, так що залишилися довольні і все чітко. Все, друзі. Також хочу нагадати за маточки. Також хочу вам нагадати, друзі, за безкоштовні матки. І ще маємо місця. Прошлий раз, коли ми зняли ролик за безкоштовні матки, не всі його дослухали. Ну, як завжди. Не всі його дослухали і услышали безкоштовні матки і почали дзвонити. Ну, звісно, що я як мінімум питаю, чи ви із зон бойових дій, або ви якось постраждали від бойових дій, і в період розговору з'ясовується, що та ми це не почули. Ну, друзі, хоч це почуйте. Ну, звісно, що не будемо ми роздавати матки наліво-направо, безкоштовно, якщо ви цього не потребуєте. Якщо як мінімум, там, я не знаю, ну, якщо ви, ну, бо є люди такі, наприклад, або, ну, зовсім уже пенсіонери, і от зовсім уже йому, ну, важко. Ну, можемо, звісно, і таким вислати 3 матки, ну, як і обіцяли, по 3 матки в руки. Ну, якщо там, я не знаю, там інвалід може, бо є люди, котрі мають інвалідність, і звісно, що зараз дану ситуацію на одну пенсію особа не прожиєш, і, ну, коротше, і таким можемо допомогти людям. Ну, або якщо ви здоровий мужик і знаходитеся, ну, десь в другому місті, так, звісно, що, ну, має бути вам соромно навіть дзвонити. Так що, друзі, також нагадуємо, що і маємо і плідні маточки з неплідними теж. І, ну, коротше, кому що треба, дзвонить. Все будемо робити. Є невеличка, правда, черга, так як тиждень було поганої погоди, матки не облетілись в срок. І от якщо зараз іде мене на 12-й день, та 50% вже почали сіяти матика, а 50% ще не почали сіяти. Ну, і, звісно, що при поганій погоді процентаж обльоту менший. Якщо недавно ми брали по 85% облітаних маток, так що зараз вже упав до 70. Ну, 70 це був мінімальний цього року, було 75 там, ну, от в ці дні. Так що, друзі, от така інформація. Так що, кому потрібно, цікавтеся, користуйтесь і не тратьте час попусту, так як за свої 15 років в маткарстві я завжди більш-менш був, скажімо так, на плаву. Ну, якщо зараз погляну назад, то, що робив я 15 років назад і зараз, то я можу сам сказати, що я втратив багато часу. Багато часу на вдосконалення свого маткарства. І я впевнений, що воно далі буде вдосконалюватися, так як є куди. Ну, мені це ніхто не міг сказати. А з вами сиділи ми і можете користуватися. А для кого це реклама? Ну, хейтери. Я люблю вас. Все, на все буду закінчувати. Слава Україні!